Підгодівля диких тварин – це щорічний цілеспрямований процес, який потребує ретельної підготовки, початок якої ще навесні. У межах держпідприємства «Смілянське лісове господарство» спостерігається високий показник наявності різноманітних звірів. Це і косулі, і зайці, і кабани тощо. Отож, аби гарні показники були сталими, а то й покращувалися, смілянські лісівники користуються системними та грамотними підходами до роботи. Один із них – заготівля кормів. Для початку гілячкові і сіно. Перші у смілянському лісгоспі на даний момент вже заготовлені, сіно ж на етапі завершення. В цілому термін їх заготівлі – від травня до липня. На даний час заготовлено 1500 віничків гілячкового корму, такого як тут, і продовжуємо ще заготовлювати. І заготовлено 2 тонни сіна. Сіно затюковано, і буде ще сіно знаходитись у лісі в копицях в деяких місцях. На цьогорічний сезон ми заготовляємо корми з запасом, бо невідомо, яка буде зима. Тобто ми перевищуємо наші потреби десь приблизно в півтора рази. Цікавий момент – підготовка віників гілячкових кормів. Їх обов'язково змочують у сольовому розчині. Чому ж так, єгер смілянського лісництва Андрій Величко розповідає. Це нарізаються гілячки, бажано з м'якої породи дерева. Вмочується, там розводиться сіль у воді, ропа така виходить, і віник обмачується і вішається на зиму. Щоб личі зберігалися, і, по-друге, для мінеральної підготівлі звірів. До м'яких порід відносять липу, як цього разу, а також черешню, осику тощо. Звісно, можна використовувати гілля дерев твердих порід, але варто дотримуватися почерговості, аби тваринам не набридла одноманітна їжа. На цьому процес заготівлі не завершується, на черзі зернові культури, але то вже після жнив у серпні і вересні.